Ваня. А де наші подарунки? А, ось наші. Тільки не показуй на камеру. Це медовуха, Гриша, да. Медовуха. Медовуха. З Полтавщини. Дякую, вітаю тебе. Дякую, дякую. А ну обнімайтесь, блін, що ви те саме. А вдруг коронавірус. Ну, я не болію. Ні, я теж не хвалюю, так. Це тобі медовуха. Це ми, щоб не спустили руками, так. Це медовуха. Щоб не було реклами, так? Да. Це медовуха. Привіт, дорогой. Привіт, Санька, привіт. А ти знімаєш для себе чи для мене? Ні, це для тебе, звісно, ти вставиш собі на канал. А я думав, ти на ту камеру поставиш. Ні, це ми приїхали до Григорія Борисовича, всі його знаєте дуже хорошо по Україні. Він нас такий, скажу б, професіонал, тому що працює з дитинства і батько його працював. Ну зараз він сам все розкаже, я думаю, подожди, ми запитаємо. Подожди, ти у мене кліп забираєш? Ні, все, працюй. Та подожди, ми будемо на цю камеру працювати? Ні, ми будемо на другу іншу камеру працювати. Гриша. Я тащусь от таких вещей. Да? Снимаешь? Всем привет. Друзья, с вами я и вам... Где второй микрофон? Да зачем? Да, блядь, моно работает. Включи его. Он выключен. Включи его. А, просто включить? Чё, тебе нельзя снимать это? Всё, погнал. Она пишет. Дубль 3, камера, мотор, поехали. Фабро, говори. Всім привіт, друзі, з вами я, Іван Фабро. І сьогодні ми знаходимося на Харківщині, а якщо більш вірніше, точніше, на Лозівщині. І в ролі оператора сьогодні мені допомагає Олександр Харчин. Сука! Сука, давай спочатку! Чуєш, він мене сповнив просто. Давай. Всім привіт, друзі, з вами я, Іван Фабро. І радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми знаходимося на Харківщині, а якщо більш точніше, на Лозівщині. І в ролі оператора мені допомагає Олександр Пасічник, за що йому велике дякую. Тому буде відео із ним. А сьогодні для вас ми знімаємо відео з пасіки Григорія Легкого. Ви всі його знаєте, тому ми вже приїхали, поки він десь там ходить. Ми біля нього двору. І дивіться, як нас зустрів Гриша, якими красивими бджілками. Я навіть трошки прикольнувся, як то кажуть, і кажу, треба додому їхати і одірвати. Так що Гриша, можливо, станеться без бджілок. Це таке був вступ для вас, друзі. Так що, як то кажуть, сідайте поудобніше, так? І приємного вам перегляду. Поїхали. Все добре. Зараз ми поїдемо на один з тачків моїх. Це самий останній тачок, який я заснував 2 роки назад. Я туди привіз Карпатку. Знову ж таки в нові вулики посадив. І ну, на даний час я Карпатку вивів практично, тому що ну, мені, як, скажімо так, промисловику вона не підходить. Якщо чесно, по наших умовах вона сильно роїться. Вона гарна дуже бджола, як м'ясиста для продажу бджолопакетів. Я так кажу, займаюся бджолопакетами, але, скажімо так, в нашому краї ну, немає попиту на Карпатку. Більше питають все ж таки карніку, більше питають бакфас, тому що бакфас навіть для мене. Більш промислово. Не то, що промислово. А все ж таки спокійно, і якщо працювати з великою кількістю бджіл, то бакфас – це саме найкращий варіант, це на мою думку. Але я завжди кажу на всіх лекціях, де зустрічаємося з бджолярами, я всім розказую, що для України, на моє бачення, все-таки карніка – це є промислова бджола, це найкращий варіант, саме карніка. Ну, тобто для себе ти вирішив, що карніка? Ну більше. До чого ти ну, більше так, все-таки, да, як да, кажуть? Да. Карніка, так? Бакфас класна бджола, тільки вона бере, дуже сильно бере за душу тим, що бакфас це все-таки ну, спокійна бджола, з нею працювати залюбки можна. Угу. У мене хлопці як були поменші, тільки в мене з'явився бакфас, він з'явився в мене приблизно в 2014 році, перший Б-33 Михайло Марунінка. Да, отштовхане. Да. Спочатку мені не сподобалось, якось ну, так, дочки такі були, скажімо так, нестійкі, були і злобливі.
були, скажімо так, і малопродуктивні, але з тих, що здобичок я виводив вже найкращі, ну, шукав найкращі марки, від них вже виводив вже тоді, коли вже з'явився трутень Бакпас, вже на цьому трутні Бакпасі, не на українській степної, а на трутні Бакпасі, вони показали кращі результати, і ви знаєте, я з тих пір пам'ятаю, що таке Бакпас. Бакпас для мене це завжди B33, це самий перший. Це перше кохання, перша дівчина. Так само, да, B33 для мене це сама найкраща бджола, бо хлопці в мене тоді були поменші, ще ходили в школу і казали: папка, давай Бакпас, каже, качати в першу чергу, бо він такий спокійний. Ми навіть мед відкачували в липні місяці, навіть до 9 годин вечора. І наскільки вони були спокійні. Ну, зараз з'являються такі, є лінії, але такі, що можна сказати, такі більш спокійні, не такі, скажімо так, безпокійні, не піднімаються, але таких мало ліній, і вже, коли вони обльотуються на нашому трутні, вони вже не дають такі результати гарні, тому я вже завжди в пошуках B33, хочеться мені цю лінію знову ж таки отримати. А ось, Гриш, дивись, ти в матки, ну, раз ти брав матеріал, так сказати, племінний, від чого працювати, ти займаєшся виводом сам, ну, виводиш для себе маток? Так. Чи в тебе так. Хтось працює по цьому питанню? Ні, я цим займаюся сам, дружина моя, Наталя Анатоліївна, вона не любить таку кропітливу роботу, не така вона всичева, як я. Я практично займаюся сам, починав займатися джентером. Джентер в мене з'явився десь, мабуть, в 2007 році. Великий він кошти стоїв на той час. Це справжній був німецький джентер. А починав, щоб ви розуміли, я ще в 1987 році, ще школярем я був, мені було 14 років. Я ще лежить десь у мене, потрібно знайти. І ще такі радянського виробництва були, типа джентера, тільки радянського виробництва. Так, вони були, дуже незручні в користуванні, але такі матки там виводилися. Вони навіть грубе. І зараз є у людей є, такі. Так, і в мене десь лежить, ну, потрібно знайти. І можливо комусь, я не знаю, як подарунок зробити. Можливо, якщо це дуже когось цікавить, у мене я не дуже на сторону. До цього не так сильно відносюсь. От, це в нас такі гарні місця. Тут в мене знаходиться два тачки, які я один сюди ще підвозю. От, і тут в основному агрохолдинг Кернел знаходиться, і він, ну, якби диктує, скажімо так, нам такі умови. Буває дуже зачасто те, що або один соняк, а наступний рік одна пшениця. І вони сіяли черепах в прошлому році. Непогано він тут дав, у мене дуже гарний розвиток був на ріпаку. Це перший раз так, що я попав на цей ріпак. Щось так, вдалося качнути? Дуже близько. Чи качнути пішов тільки на розвиток? Для себе. Тільки для себе, тому що на розвиток температури пішов, були, так? Температури були, скажімо так, не дуже сприятливі для приносу, для товарного меду. Але розвиток був шикарніший. Просто шикарніший. Я такого розвитку просто не бачив. Так, Грішка, ну розкажи, це ми приїхали на один із точків твоїх, так? Так. А давай я так, я буду сумбурним, можливо, трошки. А скільки, якщо не секрет, якщо скільки в тебе вообще нараховується точків більш точно? Чотири. Чотири точки, да. І там по 100 з лишнім плюс на точках, да, так? Да, да. Тобто вже можна підрахувати, що за 400 сімей тебе. Ну так, да, 500 сімей. 500 сімей, це я так, друзі, щоб вам легше було считатись. І оце з них точків, це ти землю тут придбав? Чи це... Так, це я 2 роки назад прикупив, ну вже буде в лютому місяці вже 3 роки, як я придбав цей будиночок невеликий. Ну, землі тут багатенька, це ось зараз тут у мене будуть посів фацелії. Я сіяв у прошлому році фацелію, але дуже погано підготовив землю. От, в цьому році вже підготував краще, і думаю, що в цьому році все якби вийде вже 21-му. А оце, дивлюсь, це ти вже забор робив, так? Так, так, да. Ну, забор вийшов не дешево, я дивлюсь. Не дешево. Він коштує такий, ну, добротний ти робив. Ну, якщо взяти десь 45 тисяч гривень, мене вийшло 85 метрів.
Метал так товстенький, але прольоти трішки потрібно було зробити все ж таки вужче. Тому що тут наверху і вітра, а воно трошки розбиває. А, тут все-таки трошки вверху. Да. А ось я ще замітив, ось камери в тебе є, в тебе так. Всі точки охороняються, так? Так, під відеонаглядом. Всі точки, да, в мене під відеонаглядом. Я до цього якось так звик, і мені набагато легше, хоча в мене є люди, які наглядають за моїми тачками, але, як кажуть, можливо, не сподобається комусь, да? Но, перший вор – це сторож, да? Як у мене є, ні, ну це так і є. У мене є сторож, да, но за сторожем ще й наглядають камери, тому все спокійно, і я за це якби не переживаю. Так, особливо на кочівках, там розказують, що витягують томети, ще щось. Так. А відеонагляд, знову ж таки, якщо не секрет, дорого він обійшовся чи обходиться, щоб це все зробити? Ні, насправді, якщо я сам це робив, встановлював, у мене хлопці айтішники, я також електронщик, так що це для мене якби не є складним. І я не думаю, що це для когось, якщо чоловік нормальний, з розумом, він зробить. Установити це не важко. Чуєш, Гриш, а це один із точків, це ми як їхали на машині, тут ти казав Карпатка, так знаходиться? Так, да. І Степова? Два роки назад я придбав, коли цей точок ми почали підготовлювати, я замовив Карпатку в місто Хуст, Закарпатська область, домовився там, тому що в мене були родичі, ну це не є там... якісь племена пасіка, це звичайні хлопці, бджолярі, які тримали там різну, там і породи в них були, і Вучківська, і Гаверла, і 77-ма лінія. Набрав я різного, зразу 100 пакетів я взяв. Ага, і сюди привіз, заселив? Так, перший сезон дуже непогано показав, розвиток шикарний був, все працювало нормально, але другий сезон вже показав себе, ну, скажімо, в плані рейливості, ну, жала нестабільна в цьому плані, скажімо так. Розвиток шикарний, для пакетчиків це супер. Вулики, це ти сам робив, чи купляв? Ні, це я замовляв, місто Чернівці, це вулики в мене зроблені з ялиці. Ялиця? Так, вони дуже легкі, але також не стійкі. Ну, прислали мені їх заготовки, вони були сируваті, сирого дерева. І коли вже я зібрав, пофарбував, і вони все одно їх потягнуло, корпуса. Тому є койде там щілі між корпусами. Є, ну, це був дерево, ну, дерево, да, це да, можливо да, бути. Дерево. А ось я дивлюсь, от моє питання по піддонах. В тебе стоять це піддон, порізаний навпіл, так. І це така підставка. Так. Зручно так працювати? Не так, низько, бо багато, мені знаєш, зручно. Я просто чого так питаю, бо багато хто каже, там низько, на спину важко. Я зараз кажу, в нижній корпус я, скажімо так, лізу, тільки відкриваю нижній корпус, нагинаюся, знімаю другий, да, з нижнього, тільки весною, коли передивляюся сім'ю, все. Нижній корпус я більше не лазю, це тільки хіба що там заміна матки чи створення відводку. Тому завжди працюється з верхнім корпусом, і зимують вони завжди в двох корпусах, якщо більш достатньо, скажімо так, сила сім'ї. Оце ж я і побачив, в тебе все стоїть на двох корпусах. Так. Тобто основна сім'я, маса, вона зараз, ну, в другому корпусі, так? Ти збираєш так, зиму? Так, так. А сиропом годуєш? Закормиш чи мед? Так, в цьому році я тут закормлював відкритим способом, в бочках. Я там відео виставляв себе на каналі. Непогано вийшло, це я перший раз закармлював. Тобто сподобалось, так? Дуже сподобалось. Так, давай. Я за неділю я скормив, ну, практично всю пасіку, без проблем. Тобто, ну, нормально. Ага. І ось я побачив тебе полосочку, давай. Так. Якщо не секрет, що, чим обробляв? Ви знаєте, з самими дешевими полосками, я думав, ну, вони не спрацюють, і це Дніпропетровська фірма Варафлу. Варафлу, да. Варафлу. У нас українські так, наші. Так, да, наші, українські, Дніпропетровські, да. Місто оце Дніпропетровські, вони. Так. Оце, я принципі... думав, вони не спрацюють, я ставив в контрольні сім'ї, ставив підложку, дивився, кліч сипався, і коли вже проливав амітразом по восени, скажімо так, на початку зимного, то кліща сипалось дуже мало. І, ну, тут потрібно, якби правильно розказати,
Навесні, в квітні місяці, я став у полоски харківським Меліса 93 Варолом. Вони ж теж виробляють. Так, так, ставив контрольку, так осипиться все. Але поспілкувався я з нашим, у мене там є, ну всі його знають, Володимир Карачун. Да, він каже, ну, якби не варто переплачувати такі кошти, працює непогано і Варофлу, там состав трішки другий, там флувалінат, там флуваметрін. От, тому, ну, працюють ті. Вони гарно збили кліща мені, а вже в Варофлу я поставив в серпні місяці, після відкачки, зразу відкачую, і зразу вже, да, по дві полоски я ставив сімі, дві-три, якщо дуже сильно, три. А дніще в тебе сітка чи глухе? Ні, в мене тільки глухе. Глухе? Так, я практикував в своєму житті сітку, мені не сподобалось. Не сподобалось, так? А в чому не сподобалось? Нема розвитку? Весна. Ну, дерев'яний вулик, я рахую так, що дерев'яний вулик, ну, не потрібна сітка. Сітка потрібна, це коли дуже жарко, так. Це дуже, ну, гарний вихід, якщо є сітка, якщо дуже немає дерев поблизості. Я дивлюсь, дерева в тебе нема, ну, насаджені. Так, ну, в цьому році весени ми висадили тут дерева, ну, так як це свіжий тачок. У нас висадили дерева. Ага, а криші в тебе утеплені чи ні? Просто в накладочку? З пінопластом, так? Це, да, деякі, це в мене нові вулики, в прошлому році я придбав нові кришки, тут ще вони не втеплені. А так, в принципі... Ти сам утепляєш, ну, робиш так. Да. Ага. Да, да, да. Я ж чого й питаю, бо пінопласт, ну, жарко, щоб пінопласт розуміти. 25-й. Ага. По-моєму, 30-ка або 40-ка в мене стоїть. Так, криша, такий буде каверзне питання. Порода бджіл, так і буде тут українська степова карпатка, чи є якісь, ну... Ні, буду переходити на карніку. Отут? Так. Чи повністю всю пасіку? Ну, я маю на ні, залишу, один тачок я залишу на бакпасті, ага. Тому що це мені, ну, подобається дуже бджола, не хотів би її виводити, але все ж таки, якщо рахувати промислова бджола, то все-таки це найкраща карніка. Угу. В цьому я питання зрозумів. Карніка, рахую, ну, все ж таки вона більш промислова в тому плані. Чому карніка промислова? В тому плані, що вона більш рівна. Якщо йде розвиток, вона розвивається, всі розвиваються більш-менш рівно. Якщо ти приходиш на тачок в 100 сімей, тобі його потрібно за день, ну, максимум півтора дні перебрати, да, то операція для всіх сімей йде однаково. Так, так, так. Якщо одинаковий розвиток. Ну, якщо це, ну, йде такий нерівномірний розвиток, ну, так, сім'ю відкрив, і тут сюди знову потрібно вернутися через неділю. Так, а мені це незручно, тому що в мене ще 4 тачки. Хто тримає велику кількість бджіл, тим це, в принципі, зрозуміло. Бо це так початківцям трошки можливо. Ну, да. Бо ці постійні ці питання спірні по породам. Бджоли, в принципі, всі гарні. Тут же не кажеться, гарні, що степова погана. Якби у мене було б, ну, сімей 100 не більше, я б, чесне слово, я б держав би карпатку. Чому? Ну, розвиток бомба. Бери, продавай, бджолопакети. А я б тримав би, Гриша, степову в моїх умовах. Вона класна, я її тримав. Просто коли велика кількість, тобі треба швидко. Фу-фу-фу. Так. І все. Тут в цьому питання. Карпатка, вона класна, але вона дуже-дуже йде в руйку. Українська степова, вона класна, вона зимує. Дуже супер зимує. Ти мені скажи, оце точок, ти приїхав сюди, мед ти відбираєш відсюди. Так, і везеш. Грузимо, у тебе ж є свій цех, я бачив в Ютубі, так. І там, ну, в принципі, туди ми з'їздимо, да, покажемо. Да, ну, я знаю, я бачив тебе в Ютубі, ти показував. Ну, так. Нічого страшного, якщо ми ще раз покажемо. Нічого страшного, так. І, бо це. Так що ти отсюди забираєш мед, грузиш в бусик, так, в бусик і поїхав і прицеп. На цех. У мене прицеп, так. Да, ну, ще. Грузиш, да, і поїхав туди. Бджіл відбираєш... мед у бджіл, як ти відбираєш? Ну, на відео я показував, тоже в мене хлопці працюють, вони спеціально навчені, вони відбирають, ну, відбирають парамочно. З решітками я не працюю, ну, працюю, але дуже мало застосовую, тому що багато дуже в мене таких було случаїв, коли через решітку, ну, не переходять бджоли вище і так, йдуть в руйку. Так. І знову ж таки, раїння для мене це, ну, катастрофічно. Так, ну, в великій пасіці раїння це, ну, да, дуже, да, дуже, да, тяжко потім працювати. Якщо бджола не йде, не освоює верхній третій корпус, наприклад, тому що в мене гніздовий корпус, у мене два корпуси гніздових. Ось оце, до речі, я таке... наганяю, чому в мене два корпуси? На два корпуси. Зрозумієте правильно, в тому питанні, що все-таки в мене тут степ.
де я проживаю, де знаходяться мої тачки, тут степ. Лісів немає, тільки є лісополоса. Так, і що в тебе отут, отут прям, отут, в основному? Головний взяток – соняг. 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 Це, ну, отут, так, прямо на цьому так, точку. Так. Основне. Пакети ти продаєш? Так. Тобто, якщо хтось хоче пакети, він, так, ти, так, так. Рамка в тебе рутівська? Тільки рутівська, тільки 230-та. І була в мене і 145-та, була в мене доданівська. Я так рахую, що потрібно, ну, для того, щоб зручніше було працювати на пасіці, повинна бути тільки одна система. Одна. Так, ну що ж, в принципі, може, ти ще хочеш додати до цього точка? Нам ти показав, ну, мені особисто і та й нашим глядачам. Може, тоді поїдемо? Так, з'їздим. Давайте з'їздимо на Карніку. Бо у нас сьогодні так. Погода, ти бачиш, трошки це добре, що сніг. А то був дощ. Ночі йшов дощ і було мінус 3 в повітрі, тому їхати так складно. Так. А це, Гришка, ти купив, да, оцю штучку? Так, я придбав 2 роки назад. Це на той випадок, якщо буде їхати кочувати. Випадок це, мабуть, мені вже випадає 21-му році, і працювати придеться вже і в пулі. Чуєш? Добре. А це повністю відшито металом, так? Так, метал. А чим його бусиком? Він утеплений. Газель. Він утеплений. Так. І отут тебе, ну тут прикольно. Так, можна, так? Тут дуже зручно, звісно. Тут дуже зручно. Тут у тебе зроблено. Вікна є. Так, так, з вентиляцією вікна відкриваються, і там від вандалів є якби захист. Противовандальна, да, там закривашка. Це тебе тут кухня. Да. Так, і тут спальні місця. Два. Тут там можна газовий балон ставити на кухні. І пічка є, випка, так? Да. І буржуйка, якщо холодні ночі. Чувак. Саме перше відео у мене на каналі, цей вагончик є в кадрі. То на що мені твоє відео? Чуєш, Гриш, ну прикольно таке зроблено. Є світло, так, є світло, тут дуже тепло. Це я поїхав на качок, підсоєдинив, так і поїхав. Вообще класно. Є телевізор підсоєдинив. Чуєш, Гриш, а якщо не секрет, скільки, ну, на те время віддав за нього грошей? Багато? $500. $500. 2 роки назад. Так. Да. Прикольна така штучка. Ну що ж, поїхали далі. Я давай. Тебе зараз скажу, я здесь ночував. Вот, тут печечка бомба. Буквально жміння дров і тут тепло. Да? Да. А що ти там? Жінка з дому вигнала? Так ночував я з дідушкою, з Пеньковим Валентином Вікторовичем, царство йому небесне. Это ж був його вагончик. Металла скільки? Машки дитати. Ну, дивіться. А, Гриш, дивись, ну, в принципі, в тебе є свій канал на Ютубі, тебе багато хто знає і без нашого, так сказати, інтерв'ю цього, свій канал, друзі, кому цікаво, Григорій Легкий, він називається, правильно? Так, ну, так, по-російськи. Так. То заходьте, подивіться, там Гриша показує, розказує. Ну, ми повторимось, можливо, це десь не звучало. Пасіка в тебе стаціонарна чи ти вивозиш? В основному це стаціонарна пасіка, розбита на тачки, тачки від 100 сімей і максимально це 160 сімей. На тачку. Я зрозумів. І от ти там попрацював, там потім поїхав на другу. Тож так, да? А працюєш сам чи ще є помічники? Ну, в активний сезон я наймаю людей, скажімо так, молодих хлопців, студентів. Це такі більш відповідальніші люди. Що, ну, там, скажімо так, і з алкоголем дружить, да? Немає такого там відповідальні, і якби вони дуже стараються, скажімо так, щоб заробити все-таки гроші. Бо розплачуюся з ними відразу. Тобто кожен день відпрацював, день я заплатив. Це дуже так сприяє їхньому відповідальності. Ну немає проблем з пошуком таких людей. Ну не особливо, ні. Особливо такого нема. Ну, Харківська область, ми далековато від заходу, щоб туди виїжджали наші хлопці. Але дуже багато в нас університетів у Харкові, дуже багато студентів навчається. І в цей період, коли, скажімо так, між сесіями там. Літні канікули, по суті. Так, і в літній період, коли не навчаються хлопці, студенти, в них є можливість заробити гроші. У мене на пасіці. Тобто можна. Так, а в такий неактивний сезон, наприклад, коли йде розвиток, коли взимку,
то ми з дружиною вдвох працюємо постійно, і мої хлопці, мене два сина, вже вони більш-менш дорослі, 22 і 19 років, старший в мене вже закінчив учебу, зараз там вже доучується на магістра, вони в мене айтішники, дуже розумні хлопці, це вже математично складовому. Дорослі хлопці. Так, тоді, Гриша, такий каверзний питання. Це нельзя задавати дамам, ну ми ж мужики, так сказати. Скільки тобі років на сьогоднішній день? Якого ти року народження, якщо це не секрет? Повних, да? 47 років. 47 років. Так, в лютому буде 48. А якщо брати професійно, з бджолами ти займаєшся, як давно? Ну, що саме, ну, що ти вважаєш, що професійно? Дивіться, я вважаю, в 20 років, це коли я прийшов з рядів в армії, в 20 років я прийняв пасіку вже як бджоляр. Бо до армії я був з татом, працювали в моєму місці на пасіці. Тобто ти ще до армії вже ти працював з бджолами? Так, до армії. У мене записи є в моїй трудовій книжці. До армії я працював півроку з батьком як помічник бджоляра на радгоспній пасіці. І батько в тебе то також був бджоляром. Так, тобто ти вже давно це знаєш, крутилось воно в сім'ї, я так розумію. Ну, мене питають, як давно ти з бджолою, я кажу, що я народився в улику. Ну, тоді все зрозуміло. Скільки пам'ятаю, завжди на столі мед, завжди ми... Ну, ранка, бджоли, запах цей прополісу, воску, це завжди присутнє було, це тобто, запах дитинства. Можна сказати, професійний бджоляр з самого раніше. Так, друзі, ми приїхали до Гриші в цех, бо у нас там трошки погода помінялася, і ми хотіли на тачок інший поїхати, так? Ну, так. Не вийшло, в принципі, дуже я думаю, слизько. У Гриші ви на каналі можете подивитися, канал YouTube, у Гриші все це є. Це ми просто в гостях у нього, тому ми трошки покажемо, розкажемо. А зараз ми сховалися в цех. Це Гриша, я так розумію, зовсім недавно ти построїв оцей цех. Так, два роки. Уже два роки. І тут я так зайшов, так прикольненько, плиточка так на стінах, на цьому. Якщо не секрет, скільки обійшовся тобі оця постройка? Дивіться, в мене тут ще другий поверх. Все повністю металочерепиця зроблено, і плюс ще накриття там, додаткове там під мій автомобіль. Це все взагалом вийшло до 300 тисяч гривень. А ну, другий поверх ти чого робив? Для яких цілей? Ну, такий, скажімо, як кімната для відпочинку. Так. У мене, ну... Покачав мед і так, на другий поверх. Вань, можливо, якщо ти зацепиш. О, бачите, вище. От, є така, да, така драбинка я гарна. Я думав, на постінну ставити цю. Ні, така драбинка із Закарпаття, з Бука, така цікава річ. І там в мене зроблений повністю другий поверх. І туди пішов. Так, і там кімната для відпочинку. А, ні, ну круто, я думав, сюди треба ставити цю. Ні. Гриш, ми це, в принципі, зрозуміло. Я дивлюсь, в тебе це дуже багато. Це приблизно десь 10 тисяч доларів, приблизно. Це сама постройка. Так. А тут це ж тебе ще, я дивлюсь, інвентар дуже такий недешевий. Медогонка Лисонь. Так, медогонка Лисонь, 56 рамок, це також я придбав 2 роки. Це, ну, вложився я, скажімо так, в жильництво дуже серйозно на той рік, це 18-й рік. Це коли, скажімо так, і прибуток від меду був серйозний, тому що там ціна була, ну, скажімо так, 1,7 да, долара, 1,6, скажімо. Хороший був момент тоді урожай і, ну, скажімо так, вирішив побудувати цех, взяв, купив у Віталія Буровицького, придбав оцю медогонку. Дякую йому за це, спрацювали вони дуже гарно. Працює медогонка непогано, подобається, але в мене до неї велике питання, це дуже довга загрузка і вигрузка з неї, ну, з цієї медогонки. Це якби один такий мінус. Це який просто важ, що багато такі, рамок. Ну, важливе питання. Один раз відкачує. Качає вона відмінна, але, опять же, ж, радіальна медогонка, якщо качаєш останній мед, якщо він не прогрітий, на вулиці вже доволі так прохолодно, і немає цеху, де чи кімнати, де не розігріти. Ні, не робив. Планую. Скажімо так, я планую це зробити. От, якщо це буде кімната для розігріву, то качатися буде...
Риш, без проблем. Такі, знову ж таки, каверзне питання. Чого Лисоль? Чого не Меліса, не АВВ, не Бістар, не Хамаза? Якщо подивитись, стоїть АВВ-100, восьмирамкова. Так, восьмирамкова. О, це раніше вона була. Так, цій медагонці 4 роки. Ага. Це восьмирамкова, чисто рут. Це коли я вже повністю перейшов на рут, я її придбав. Перед цим в мене була АВВ-100 шестирамкова Даданівська. Я її продав, тому що Дадан рамки в мене немає, і якби в ній вже такої потребності не було. А Лисоню, скільки я купив, вже я ту продав, мене забрали хлопці. Тобто працює і та в тебе? Так, чи так. Та стоїть? Ні, працює. І ви знаєте, коли останній мед качається, вони практично по часу справляються з тією ж самою кількістю рамок. А давай по черзі. Я дивлюсь, вони в тебе чисті. Так. Чим ти миєш? Кюрхер. Кюрхер. Вибиває так, класно. Вибиває так, все холодною водою, вибиває дуже гарно. Ти привіз мед, загрузив сюди в стоп. Так, через головні ворота сюди заноситься. Ну, зараз так в мене наставлено все. Це якби не робоче, я скажу так. Ну, це зрозуміло так. Воно розставлено більш пріоритетно. І приблизно лінія ця стоїть, не лінія, а розпечатка для рамок. Так. Стоїть тут, а сюди виставляються корпуса з медом, проходять вони через лінію, тут медогонка стоїть, закачують, там бочки стоять, і на цю сторону вже пусті корпуса переставляються вже з відкачаними рамками. І, в принципі, як мед здаєш, сюди бочки видаєш. Так, так. Звідси. Дивись, щось я хотів сказати. Я хотів спитати, а скільки на відкачки людей працює? Ну, дивіться, коли придбали ми лінію, Гуслія Юрія Михайловича, дякую йому, дуже непогана, скажімо так, лінія, є там невеличкі такі допрацювання, але це, скажімо так, наскільки легше стало, то це навіть не враховується. Було в нас десь 4 чоловіка тут в цехові, перший рік, коли працювали, а в цьому році я придбав цю лінію, не лінію, а розпечатку, і придбав шнек для забруса, для віджиму забруса. Так, Лисонь, АВВ-100, Павік Гуслій. Так, і також Павік Гуслій, шнек. Теж Павіка. Так, да, так. І стіл. А стіл АВВ-100. АВВ-100. І ну, насос. Стіл, щоб ви розуміли, насос. Стіл це просто, він стоїть тут, а ми туди складаємо такі речі, як там чи цідилок після того, як працювали мед. Ну, так, вже є. Просто він, якби, як спомагательний, скажімо так, на російській. А ним він не приймає участь. В принципі, стіл не дуже. Давай окремо почнемо з цього. Мені дуже цікаво. Юрій Михайлович, трошки аж збився. Він поставив це на поток, на потік, правильно так, чи ні? Чи це так, було під тебе замовлення? Ні, це вже було виготовлено на травень місяць, наскільки я розумію. У нього було 11 таких розпочаток. Він мені подзвонив, ми з ним поговорили, і він мені запропонував це в розсрочку. Сказав, якщо не сподобається, гарно помиєш і повернеш мені назад, як відкачаєш мед. Якщо сподобається, заплатиш гроші. Якщо не секрет? Гроші я заплатив. Якщо не секрет, скільки вона обійшлась, лінія? Лінія, дивіться, сама розпочатка за цим столом-накопителем 45 тисяч. Це я брав. Так. І шнек по розпочатці 25. Шнек. Ну, наскільки я розумію, там зараз, по-моєму, ціна підвищилась. Ну, ціни можуть, так, я так. Це ми розуміємо. Чесний відео, от тільки чесний. Є мінуси? Ви знаєте... От я просто завтра хочу собі таке купити. Про відгук це потрібно до моєї дружини. Щоб ви розуміли, на ній працює моя дружина. Ну, вона в мене не технолог, вона не технік, вона звичайна жінка. Вона не жалкувалась, що там все погано? Ні, вона каже, вона працювала все життя, щоб розуміли, вона сама розпочатувала, приблизно десь 15 тонн ми відкачували, 10, 18 тонн. Ножами це вона з кумою вдвоєм розпочатувала. Це дуже важко, це дуже важкий. Ножі тільки гуслія. Ну, електричні, вручні. Так, гуслія. Це поки не було цього станка? Поки не було, цього станка. Ну, тепер я так розумію, вона... Тут працювала 3-4 людини, поки не було станка. Станок з'явився, зараз 2-3 людини працює. Ну, половина менше. А так, ну, я так розумію, станком задоволений. Я просто бачив відео, що все працює, там знову ж таки, відео є, можна подивитися. І шнек. Тож, гуслія Павіка. Шнеком я дуже задоволений. От шнек, нема ніяких нарікань. Якщо чесно, я Юрію Михайловичу позвонив, і в нього запитав, мені потрібен був шнек.
Ну, він каже, в мене є ще розпечатка. Ну, до Дашнеку ще потрібна розпечатка. Він, мене умовив. Да. Він у мене умовив на розпечатку. Ну, я так, ну, кажу, в мене коштів зараз немає, ну, я не можу придбати. Угу. Він каже, віддасиш. Сподобається, віддасиш гроші. Ні, Юрій Михайлович молодець. Так, да, молодець. Так. І я не жалкую. Ванна, з якої йде забор. Правильно? Меду. Так, ну. Так. І насос. Так, я підключаю ці, да, ці труби, підключаю паралельно. Один насос працює, але один насос він не справляється, коли останній мед качається, коли він вже загустує. Більш густіший. Так, це ж імпелерний, правильно? Так, імпелерний, це але Калініна. Це тобто там резиночки. Так, ну, силіконовий шестерня стоїть. А Олег не робить металічні, що ні, там були шестерні? Наскільки ні, я знаю, що тільки імпелерні. Імпелерні. Ну, насос один не справляється, треба ще один, я так розумію. Так, у мене насос підключений якби в основному до медовомки Лисонівської, і в принципі справляється він, ну, повністю. Але коли з'явився шнек, і відбирати мед із-під шнеку з цього кориця, то, ну, складно, скажімо так, ми зробили до нього такий вихід, під'єднали трубку і паралельно два крана. Тобто перекривається кран з медогонки, качається із-під шнека. Вітіль викачала мед, тут закрився кран, відкрився від медогонки. На початку перші відкачки нормально працювала, мед такий, ну, більш рідкіший, більш валуєсь, так, і тепло, коли. От, а потім вже, звісно, да, він слабо справляється, тому буду ще, ну, навіть, придбаю ще один насос. Ну, взагалі, якщо чесно, я на наступний сезон планую брати повністю лінію Юрія Михайловича. Щоб вже із медогонкою, да, з... а це куди? Ну, ми з ним домовились так, що він забере тільки цей сам накопитель, так, а розпочатка залишиться ця, вони привезуть саму лінію, ну, поставлять тільки саме цю голову. Так. І буде медогонка, а це буде стояти як запасна, чи потім це просто продасться та й все? Як запасний варіант, тому що, ну, я завжди боюся процес, ну, коли сезоні, зупиниться. Да, не дай посеред сезону, як зупиниться процес, це дуже страшно. Угу. Тобто в нас можна тепер сказати, що в Україні є свій виробник, не потрібно шукати, так, так, можна сміло. У нас декілька, насправді у нас декілька, і Палащенко, Микола Миколайович робить. Звільниці, Бістар. Так, Бістар, також я з ним розмовляв, він також робить такі лінії, так, так, він і пересувні лінії такі робить, стаціональні, а також молодці, стараються. Я дуже довольний тим, що в нас в Україні працює промисловість, трошки розвинулись ми. Ну, це по суті, і знову ж таки, дякуючи великим пасічникам, так, ну, ті, так, що промислові пасіки ти, розвиваються, що так, потрібно, ну, для них вона є потреба, так, є потреба в такій техніці, і вони виробляють. Ну, ти задоволений оцим цехом своїм? Так. Чи... Ну, не задоволений, я ж кажу, медогонкою дуже довгий процес загрузки і вигрузки. Якщо це буде стояти горизонтальна медогонка і буде загрузка, ну, прямо, розумію, механізована пряма лінія, так, це пришвидшить, тому що, ну, викачуємо ми за один робочий день приблизно, ну, від саме найменше 5 бочок, і саме більше ми викачували з цією системою 7 бочок. Угу. Це саме більше. Прикольно, хорошо зроблено. Цех можна помити, з кюрхера плиточку, все, так, да? Тут так, без так, проблем. Так. Тут нормально. Чуєш, Гриш, ну це ти так вложився хорошо. Значить, тобі все-таки вигідно бджільництвом займатися. Ну так, так. Ну, я цим все життя займаюся, і я вже скільки. Я чую таке питання. Років 12 вже ніде не роблю, тільки займаюся бджільництвом. Тобто професійно, ти по суті професійний промисловий бджоляр. Просто я чого так спитав, бо багато хто жалується, що не вигідно і так далі. То... Ну, ви знаєте, якщо це з розумом підійти до цього і з правильними прямими руками, то все вийде. Чуєш, Гриш, ну я тебе трошки переб'ю. Діло в тому, що я ж знаю, що ти ще трошки, ну не трошки, ти на сьогоднішній день являєшся головою спілки громадської організації, так, Асоціація промислових пасічників. Тобто ти промисловик і кругом себе, так сказати, збираєш команду однодумців, промисловиків. Так. А ми можемо це трошечки по цьому питанню, я думаю, багатьом буде цікаво обговорити. Що це за організація? Звідки вона створилась? Якщо не секрет, багато там людей, і що ви робите? На що вона потрібна? Дивіться, ну це якби організація, це почалася з групи Viber.
скажімо так, це було спілкування, так? Так, так. Ну, це почалося все, скажімо так, із ще з російської промислової групи в WhatsApp. Так, так, в них там була вона. Так, ну, я був тут також якби учасником цієї групи. Мене туди запросив Олександр Пасічник, він був також в цій групі. Цікаво було там, але не було часу там спілкуватися, не було часу там, ну, сказати. Вона була їхня, туди, російська. Да, да, тобто, туди входили ще пару чоловік наших, да, Скрипник Володимир, так, Пилипович і Андрій Сумчанин, Голод. Угу. От, і тому, ну, поспілкувавшись з нашими хлопцями, от, ми вирішили створити свою окрему таку групу промислову, тому що в Україні також бджільництво дуже сильно розвивається, і це якби потрібно об'єднувати таких людей, тому що. Чому об'єднувати таких людей? Тому що є про що поговорити. Тому що рівень уже такі, скажімо, знань є такий, да, определений, коли вже цікаво розмовляти саме про великі пасіки, про великі об'єми, спільні вже про інтереси, про качулку, про погрузчики, про катівлю, да, про катівлю там на дуже великі відстані, про механізацію, про лінії. Ну, є різні багато, там сотні груп, Viber там, чи WhatsApp в Україні, які бджолярі спілкуються. От, і, але іменно ця цікава тим, що саме по-промисловому. Угу. Але поступово ми переросли, так зібрався у нас такий колектив, вже за 50 чоловік, і ми вирішили створити вже саме організацію громадську, угу, щоб відстоювати навіть свої права, своє бачення, бо ми входимо ще в робочу групу при Міністерстві економіки і розвитку сільського господарства. І скажімо так, щоб ми мали можливість ще і якісь свої, ну скажімо так, влияння своє на українське бджільництво, скажімо, як громадська організація. Ні, ну, в принципі, логічно. Великі пасіки, великі пасічники. Зараз нас за 50 чоловік, 57-58 чоловік на сьогоднішній день, і ми приймаємо в свої ряди, але там є деякі умови, скажімо, ті, що наші учасники, щоб, ну, якби це були промисловці, щоб пасіка була від 300 сімей. Бажано. Тобто, якщо в мене 100 сімей, до прикладу, то, ну, ну, мені то нічого туди намагатись потрапити, правильно? Так, я так, так розумію. Ну, дивіться, є завжди бажання. А винятки є? Якщо людина розвивається, і в нього, наприклад, там 250 сімей, і він далі розвивається, ну, не стоїть на місці, людей, так, да, то можемо порозмовляти, і я думаю, що... Угу. Ну, тобто, ви збираєте своїх, по суті, однодумців і таких самих, як і ви. Тобто, ну, я це розумію, що початківець з 10 великими, він більше буде потребляти інформацію, ніж ділитися. Да, да. Тому... Саме головна ціль нашої організації – це все-таки ділитися досвідом. У нас дуже активно зараз йде, скажімо так, обмін інформацією. Гриш, я переб'ю, вибач мене, мене за це критикують, що я перебуваю. Ну дивись, основна ціль – ділитися інформацією. Ну, в принципі, тоді ж, ну, можна ділитися, будь ласка, і з початківцями виходить. Ілі хоча б якісь семінари тоді потрібно робити для початківців. Ну, щоб вони, ну, не були в лавах цих, ну. Я розумію, я розумію. Я ж кажу, дуже багато є других груп, вайбер-групах, де, в принципі, це все є. Де це все можна почути, побачити, тому що наші члени асоціації, вони є в цих групах і знаходяться. І я так само в 4 чи 5 вайбер-групах знаходжусь, і якщо щось потрібно, якась інформація, я її надаю. Просто були такі розмови, досвіду, що це асоціація промисловиків зроблена, щоб експортувати саме мед, щоб взагалі відокремитись від пасічників, так сказати. Це як, ні, як їх? Масони. Ну так. Дивіться, немає в нашій організації цілі створити ще одного експортера. Такого немає. Одна, ну, хоча ви ж можете цілі експортувати, так, можемо суті експортувати, ну, і ми допомагаємо своїм членам асоціації реалізовувати мед. Це мед не тільки на експорт, це і внутрішній ринок, це і бджолопакети, це і пилок. Тобто тут дуже різний, скажімо так, спектр по продукціям, те, що, ну, ми допомагаємо, домовляємося з експортерами, тому що я з ними дуже часто з усіма експортерами, ну, принципі, розмовляємо. Так. Так, якщо потрібен, наприклад, їм якийсь там об'єм меду, чи це буде монофлюрний, чи це буде соняшниковий мед, там, чи. Mm-hmm.
кацєвий, чи липовий. Так, їм цікавіше так, спілкуватися так, з великими. Це, в принципі, логічно. Тому що об'єми, так, об'єми в ролі грають. І так для наших членів це легше. Я ж кажу, для нас не є головною ціллю там, стати ще одним експортером. Угу. Це не є головна ціль. Є головна ціль – це дорожче продати продукцію члена нашої організації. Оце головне. Я зрозумів. Ну, на даному етапі у вас процес ще становлення, можна так сказати. Розвиваємося. Так. А ти ж являєшся головою організації. Так. І оце я там бачив, і ти показував, по-моєму, ти рік назад був в Германії якраз. Від асоціації так. Чи він ні, сам по собі? Ні, чи... це запросив мене Гаррі на... З медової біржі. З медової біржі, так. Так. Гаррі Ренфорд. Запросив, ми з'їздили на в місто Целі. Так, на виставку ви були так. І поїздили ще десь по пасікам, так? Так, з'їздили до Штьопмана, показали нам їхню пасіку, порозмовляли ми про промислову бджільницю в нас в Україні. Ну, це був обмін досвідом, чи це був якийсь бізнес-проект, чи це був просто екскурсія особисто для тебе? Ну, скажімо так, багато. І те, скажімо так. Все потрошку. Все потрошку було так. Тобто це було для... Це для... явно були якісь цілі, це зрозуміло для всіх. Я не просто так. Тобто, ну, сподобалась поїздка? Так, так. Тобто дуже все... гарна поїздка, так. Я зрозумів. Дякую, Гаррі, за таку надану можливість. Оце поки ми ще в цеху, який потрачено багато грошей, я згадаю за дотацію. Ти подавав взагалі на дотацію так, в цьому році? Так, році? Подавав. Ти ще не отримав? Отримував? Отримав, вже отримав. Тобто так. Ти довірився державі, бо там багато так, писали, що надурять, обманять. Дивіться, я якби повторюсь, я входжу в робочу групу при Міністерстві да, економіки і розвитку сільського господарства. Я знав чітко, якби, що це буде, я і казав, і своїм хлопцям в, ну, в своїй асоціації, що ага. Подавайте. Ну, більшість наших хлопців, ну, майже всі, подали і отримали кошти. Тобто чому б це було зрозуміло, це було зрозуміло, так. Да. А ось твоє просто... Особисто твоє бачення, як, ну, особисте, налогами обкладуть чи ні? Ні. Це реально ні. Чи ні? Це реально, можливо, в майбутньому це все ще залежить не тільки, скажімо, там від міністра якогось, чи це від влади, загалом від влади. Просто вони кажуть, ось вам я... дали дотацію, тепер чекайте, будуть ваші. Ні, не буде, цього не буде, і хай не видумує. Я читаю ці всі переписки і на тачку, і форум на тачку читаю, і в вайбер-групах. Пишуть такі несенітниці, ну чесно, ну не хочеться входити з ними в діалог, тому що ну це не має сенсу. Ніяких не буде податків, ніяких не буде там повернення цих коштів. Будуть іще програми по розвитку бджільництва. Вони будуть надалі. Програма розроблена, вони будуть і в 21-му, і будуть і в 22-му році. Тобто була ця програма розроблена на 3 роки. Як скажімо так, ну, фінішна така, не фінішна, а стартова така програма, щоб подивитися, наскільки це спрацює, скажімо так, сама ця допомога, сама ця дотація. Угу. Якщо вона спрацює, якщо розвиток піде, якщо це покаже приріст економіки, буде більше, скажімо так, надходження валюти від продукції нашої української по бджільництву, ну, я думаю, ця програма буде далі розвиватися. Ну, в принципі, ті, хто бажає працювати і далі, і, в принципі, щось і трошки рости, то... Можна сміло, так, без так. Всяких, як то кажуть. Так, Гриша, ти мені багато чого цікавого, мені нам розказав. Я дивлюсь, що це за тебе рамочки? Це ти десь купляєш? Так, це я замовляв Олексій Федоренко. Да, Льоша, я знаю цього хлопця, молодий і дуже толковий. Із Черкас, так. В нього є своя столярня, я в нього замовив. Ну, якість дебела. Да, якість дуже гарна. Мені подобається тим, що є верхній і нижній замок на боковій рамці, і це дуже зручно. Так і по дереву видно, диви, якісне дерево. Якісне. Я ціна, знаю особисто. Ціна я брав 5 гривень рамка. Рутівська. Угу. Рутівська, 5 гривень рамка. Це, ну, гарна ціна, скажімо. Збиваєш степлером, дивлюсь, скобами. Проблем нема? Ні, немає. Дуже класно, так? Не розкалується дерево, нічого, клас вообще. Угу. А це ти особисто робиш, чи знову ж таки хтось робить оце діло? Дивіться, кожна рамка на моїй пасіці пройшла через мої руки від початку до кінця. Тобто збивається і натягується. Допомагають мені ще хлопці мої, якщо в них є час. Допомагає дружина, якщо я вже зашиваюсь зовсім. Це вже так весняний період. По суті, у вас сімейний бізнес. Да, я думаю, що процентів, наверное, 80-90 десь проходять через мої руки. Щоб все було, як то кажуть,
нормально і приносило дохід, це потрібно самому трошки попрацювати. Так, тобто, так. Ви знаєте, я коли думав, що коли в мене буде 500 сімей, я буду сидіти на стільці, а там на пасіки, ага, в холодочку, і буде в мене робочий, який буде працювати, я буду керувати ним, розказувати, що як робити. Чесно, це було моє бачення так років 6 назад. Коли мене було збільшити пасіку. Так, ну, розвиватися, бажання, розвиватися потрібно. Будеш, так? Є, да. Є в нашій асоціації хлопців, яких більше ніж 1000 сімей, коли дивиться ну, на їхній розвиток, і так, вони працюють самі, і це видно, що можна самому доходити до такої кількості, ну, і це якби не є там і приділ який-то, то є бажання далі розвиватися. Дивись, ти як голова асоціації, може, та є якісь бажання, ну, щось від себе сказати, що я не запитав, можливо. Є якась інформація, може, запрошення, може, ти хочеш якось, ну, так сказати, привлечь. Так, якщо є бджолярі, які є в них бажання поділитися своїм досвідом роботи з, на великій пасіці промисловій від 300 сімей і вище, якщо у вас є бажання почути, розвивати своє господарство, скажімо так, то під'єднуйтесь до нас, телефон, ну, я думаю, я надам. Вані. Тобто твій особистий, так? Так, мій тобто, особистий телефон. По цим питанням, якимсь таким, ну, серйозним, не просто так, Гриша, де купити рамки, ну, да, по цим, то можна до тебе телефонувати, зв'язуватись і вирішувати ці питання. Стосується, те, що стосується так, асоціації, це можна зв'язуватися зі мною напряму. Тобто більш такі нюанси. Це ми члени, і я, і особисто, і члени нашої асоціації, ми дуже раді бачити свіжих людей, в яких свіжі ідеї, свіжі, скажімо так, бачення розвитку промислового бджільництва, то я запрошую, будь ласка. Є там певні такі умови, але вони не є такі там кабальні, такі, ну, дуже такі страшні умови. Це те, що треба підтвердити, що у вас дійсно є така кількість сімей, там більше 300, а підтвердити це тільки, ну, скажімо так, з нашої групи, хто хлопці. Так сказати, що знають, люди, да, знають, да, що якщо, не просто так якщо сказав, людина, так, да, знає, що там, да, в нього є там дійсно така кількість, то будь ласка, під'єднуйтесь і є там ліск. Так, по асоціації, друзі, в принципі, Гриша розказав, не будемо дуже заглиблюватися. Кому цікаво, звертайтесь до Гриші. Гриша, мед здав? Так. Мед здав? Мед вже здав, да. Воск перетопив? Ну, ще трішки залишилося. А воск мінятимеш? Чи сам, може, ні, будеш? Ні, я наверное, да, мабуть, я повезу і перетоплю, накатаю овочини вже свого воску. На ВВ-100? Ну, саме не ближче є до вас, напевно, так? Так, да, да. А ВВ-100, ну, дали на меду, дубовики, хлопці. Ну, це ті хлопці, що роблять, це, да. А ВВ-100 можуть скатати овочину. Дубовики можуть скатати овочину, долина меду. І ізюм Бондаренка. А, це з ізюма, це, да, у вас, да, тут, да, теж, да, рядом. Да, рядом тут. Вона теж, чи вона, чи він? Ну, там Лариса, там син у неї, я не пам'ятаю, як його звати. Тобто він теж може вилечити. В них це є. Так, є така можливість, так. Наші хлопці з нашої асоціації, ну, я так думаю, відсотків 10 наших хлопців самі катають зі своєї овочини. Є такий об'єм від 150 кілограм, то катати можна. Так, Гриша, що в тебе ще таке запитати, що ніхто не питав? щоб був ексклюзивний матеріал у нас. Ну, класно, це хороший, мені подобається завжди по таких містах, як то кажуть, лазить. Нишпорить, я люблю такі, ну, да, то нормально. Суш зберігаєш в корпусах? Да, суш тільки в корпусах. Оце так, типу отак, да, скажеш, да, так, да, да, і в корпусах. На кожному тачку, у мене там є приміщення, стоїть суш в корпусах. Як зберігаю від молі в цьому році, знову ж таки, дякуючи, скажімо так, спілкуванні в нашій асоціації, в Viber групі, дізнався, що можлива таке обробка корпусів, і працює 101%. Це аграрії обробляють зернові, там джин, і ще якась там є препарат, не пам'ятаю, яка там основа, але є такі от кульки, такі невеличкі, там одна кулька на один квадратний метр, не квадратний, а кубічний метр. От, кидати. І, ну, наприклад, на це приміщення там десь, я не знаю, куля 50 приблизно чи 30 кинуть, і вимирає все. Павуки, личинки. А сам не гикнеш, не дай? Так, да, запросто. Тобто, надо так, вже... так. Тут потрібно
дуже-дуже захист, ну як особистий захист, ну так бисенька розложив і виходить з приміщення, тому що залишатись не можна. І там десь приблизно добу, через добу можна відкривати, провітрювати і можна заходити працювати. Для бджіл це, ну, скажімо так, безпечно на 100%. Ага, вулики у тебе фальцеві, я це, ну, да, це магазин тачок, фальцевий, ну, вообще я користуюсь без фальцевого. Шкода, що в нас погода дуже підвела, ми не змогли по тачкам поїздити, тільки на один заїхали, дуже слизько, тому, друзі, вибачайте, багато чого вам не показали, а могли б і більше. Ну, нічого, для когось оставимо. Тобі ж теж треба показати на каналі щось. В основному тебе без фальцеві, так. Ну, є і фальцеві. Так, оце один тачок, тут в мене 160 сімей на фальці. Угу. Ну, таке питання для початківців, буде цікаво. Рамки після викачки. Сушиш, обсушиш? Ні, нічого, ні, не обсушую, ні, ставлю так на хранення, на наступний сезон. Вони тоді так, ще краще. Краще. І міль не так заводиться, угу. Якщо це темні рамки. На світлих вона і так не заводиться. От, а ось? Приймають дуже гарно весною. Воск перетоплюєш чим в основному? Ну, у мене воскотопка, завод Ось, Кіровоградська. Якого вже нема, ну, який вже не працює. Ні, вони випускають воскотопки. Щось є, так? Так, я дзвонив їм, вони випускають. Я вже не... Вони раніше робили медогонки, я знаю, і да, прицепи, да, а потім вони якось зникли. Да. Ну, тобто це парова воскотопка, так? Так, парова воскотопка, так. Да. Угу. Круто. Гриша, я тобі дякую за екскурсію, не знаю, чи там по часу у нас вийде. Цех в тебе класний, мені сподобався. Правда, холодненько тут зараз. Ну так, да. Ну, нас... промерзає, перед цим були морози, зима. Тут у нас в Харківській області, зима. Так. Щось от, є в плані сюди ще щось може достроїти, ну, крім лінії? Ну, щось... Так. Може, взагалі свої плани маленькі, коротенькі? Я знаю, що насміши Бога, як то кажуть. Так, так, я тільки, ну, хотів сказати, да, що ну, хочеш насмішити маленькі. Бога. Ні, ну, лінія, розширення, те, що це дуже поняв, хочу, да, в бджолах, лінія. Лінію хочу повністю сюди зробити. Будівництво, що ти казав, там щось можливе, так? Я хочу сказати, особливо для тих, хто хоче, ну, і мріє про великі пасіки. Саме головне для великих пасік – це приміщення. Все починається з приміщень, тому що такі от деталі, як рамки, корпуси, ага, тележки, ну, вся приспособа, вона дуже об'ємна. Ну, ось у тебе ще бочковоз є, я сюди так вивезу, якщо можна. Ти не проти? Тільки, да, на одне колесо, мабуть, десь окотилось, так? Там спустило в мене колеса, да, на ремонт відвіз. Це бочковоз ти сам робив? Ні, це мір мьода. Я брав, так, у них купляв. Вони продавали, так? Так. Непоганий бочковоз, мені подобається, ми катаємо по цеху. Ага, це я тебе перебив, звісно. Ну, господарські будівлі повинні бути, щоб для зберігання, так, для їх роботи. Чим більше, їх мало ніколи не буває. Їх чим більше, тим краще. Ага. Тобто... І це саме такий, ну, така сама велика затратна частина будівництва цих. Тобто на даний час я на вірному шляху, да? Я хочу побудувати, так, собі. А що порадиш? Будувати одразу великий чи... Так, да, великий. Великий. Бо я в мене плани є маленькі. Ну, то мої плани, я про них не знаю. Лучше трішки, ви знаєте, як от, яку машину не взяв би, а хотілося б кращу, да? Так, так. Так само це будівля. Чим більше побудував, наприклад, коли я будував цей цех, був закладений він на 5x7, я думав, боже, який здоровий. Ви знаєте, ну просто тісно, просто тут тісно. Тут, коли качаєш мед, тісно, треба більше. Ну, Гриша, я був на багатьох пасіках і скажу, напевно, це тільки зараз люди дійшли до того, що робити такі цеха, що де плиточка, де приємно працювати. Так, ми з фьоркером заходимо, це вимиваємо, ну зараз це корпуса заніс був осені і знову бджоли налетіли. Тут можна вимити і так далі. Таких цехів дуже мало в Україні, це можна на пальцях посчитати. От навіть у мене як не ті умови, тому я вирішив для себе. Ну, тут, звісно, приємно. І навіть багато хто каже, да, приїдуть з цим. Ну, подивляться, ну, як оці ну, запитання. Служби, да? Ну, приїдуть, подивляться, плиточка, все гарно. Я не думаю, що якісь проблеми будуть. Ну, да. Так що. Гриша, я тобі дуже вдячний. Не знаю, тебе багато чого можна попитати, але у нас часу не так багато. Часу може не так. Тому дуже тобі дякую.
за Ютуб тобі подякуємо. Друзі, кому цікаво буде, у Гріші свій, я повторюсь, це вже третій раз, є свій канал Ютуб, можете зайти, подивіться, він там показує і про породи, і про відеонагляд, і про цех навіть оцей там є, про відкачку. Так. Тому можете дивитися, буде круто. Ну, а що ж, у нас там за камерою же ще є оператор, якому ми подякуємо. Сьогодні в ролі оператора у нас Олександр Пасічник, дуже допоміг. Покажись. Да, можеш йти Оксана до нас. Олександр Валентинович, покажись. Іди до нас. Він сьогодні був в ролі оператора. Ось, Олександр. Тому подякуємо йому, подякуємо Гриші за нашу екскурсію. Так сказати, в нашому форматі подорож пасіками України. Сьогодні у нас був... Добре, дякую вам, хлопці, що ви заїхали до мене. Так що дивіться, ставте Гриші лайки, не мені, Гриші. Ну і Олександру Пасічнику. А вообще, за... можна слово ставити? Ну, тепер можна. Я слушав вас того, хоча це вже кида. Балдин, я як за екраном уже, знаєш, перший зритель ваш. Я з Гришу знаю дуже давно, ми з ним познайомились дуже-дуже давно, коли у мене було всього лише 5 сімей. Так же было? Да, было. Да, Гриша не помогал на первых этапах вообще пчеловождения. И это человек, с которого я брал в первую очередь пример. Мы с ним ездили на выставки, мы с ним ездили на обжиравские круги. Да? Помнишь? Было дело. Вот. И это мне, я когда получал информацию, увидел других пчеловодов, из того хобби, которое я рассчитывал, мне 5 семей хватит достаточно, все начало перерастать в тот вид деятельности, который начал приносить мне доход. Поэтому, Григорий, я еще раз говорю спасибо на камеру и всем людям, что не бойтесь. Если вам это нравится, развивайтесь. Слушайте умных, профессиональных людей и берите с них пример. Делайте так, как делают профессионалы. А я смотрю на них, больше того скажу, я их чаще вижу, чем, может быть, другие пчеловоды. Да. Санечка, ты забираешь и у меня мой клип. Беру у них пример. Давай я лучше... Спасибо вам большое, дякую, что вы делитесь дякую. Опытом. Я лучше в тебе краще возьму интервью. Спасибо тебе большое, да. Потому что у тебя тоже я беру очень много полезного. Ну все. Мы, если то, побалакаем про тебя, сделаем интервью с тобой. А сегодня мы у Гриші были. Все, друзья, с вами был канал Иван Фабро, Гриша Легкий, Олександр Пасічник. Дякую вам за увагу, до новых встреч. До побачення. И с наступающим Новым Роком вас.